У галереї «Арт Одеса» у літньому театрі міського саду відкрилася виставка «Живий зв'язок». Її авторами стали художники та скульптори з Одеси та Києва. Проєкт покликаний показати широту та різноманітність творчих можливостей українських майстрів, їхню взаємодію та дружні стосунки, що утворюють «Живий зв'язок», такий цінний у сучасному світі. Відвідати експозицію можна до кінця листопада. Вхід вільний за умови дотримання всіх карантинних обмежень.